Що надихає цих людей працювати без втоми і робити ще більше? Зараз будемо дізнаватися, бо у нашій студії якраз Ганна Заблуда, голова благодійної організації «Гордість нації ЮА», та Олександр Довженко, голова благодійної організації «Дніпро – серце України». Дуже рада, що ви сьогодні у нас. І вже знаємо, багато роботи було зроблено. Дітки вже задоволені, тому що і заходи були, і усе, що потрібно було. Ну, я знаю, що тут не тільки лише дітьми ви опікуєтеся, а є ще дуже багато величезних справ, ось за які беретеся, і ось так безвпинно працюєте. Так? Ось що дає вам сили, що дає наснагу? Добрий день. Ну, почну я. Особисто мені дає наснагу очі. Очі дітей, очі людей. Також слова, які ми чуємо від цих людей, які приходять. Це стосується не тільки внутрішньопереміщених осіб, це стосується будь-яких громадян наших. Це стосується особисто знайомих. Коли ти робиш добру справу, ти від неї надихаєшся. І для мене це значна перевага. А люди, до речі, дуже щасливі. Ми там бачили світлини, ми сьогодні їх ще побачимо в ефірі, де діти, дорослі просто, ну, не знаю, сяють від щастя. Я не знаю, може ви якісь ще заходи проводите, коли вручаєте подарунки і взагалі те, що їм потрібно, але видно, видно, що всі задоволені, так, від того всього процесу. Олександр, так це? Чи переважно що, так і є. Що ви ще там робите? Ви знаєте, ну, оскільки в рамках цього проєкту ми направлені саме на дітей, то, звичайно, і дуже класна, я вважаю, була така ініціатива дівчат, щоб дітки не просто отримували щось, там якісь там солодощі, якісь там речі їм необхідні, а саме, щоб вони ще щось робили. І були придумані, ну, я вважаю, були в нас і майстер-класи, дівчата влаштовували. Ми зараз бачимо ось тут так. Світлини. А ось це, зараз, що ви показуєте, це були конкурси. І дітки робили своїми рученятками подарунки для військових у нас чоловіків, для військових дівчат, до 8 березня було це присвячено. І ви знаєте, це дуже прикольно. Цього разу останнього ми приїздили туди роздавати діткам солодощі. Я навіть взяв з собою свою дитину, якій ось тільки виповнилося 6 років. То в мене дитина ніколи таких емоцій не відчувала. В нього ще, мабуть, дня два він ходив під якимось таким враженням. Це свято було, так? Для так, всіх. Для нього це свято було. Йому так сподобалося. Він каже: «Тато, коли наступного разу буде, візьмеш мене з собою?» Я навіть не сподівався, що це. Ну, тобто дитина відчула від тих дітей якісь позитивні емоції. Вони фотографувалися, вони спілкувалися. Ну, тобто це дуже, ну, я вважаю, що це кльово. Ганю, а куди ви їздите саме і чи є якісь вже ті місця, в яких ви, ну, постійно, скажімо так, а які ви тільки починаєте, наприклад, освоювати? Ну, тобто, як саме домовляєтеся, як це робите? Ну, по-перше, ми працюємо Новомосковськ, Новомосковський район, Дніпро сумісно з фондом «Дніпро – серце України» і на Синельниківщині. Також ми проводимо майстер-класи і опікуюся діточками. Звичайно, обсяги фондів не настільки великі, тим паче, що в другий рік іде вже повномасштабне вторгнення, то, звичайно, краще буде менше, але якісніше, ніж це буде заходи на всю Україну. Хоча в рамках конкурсу, який ми проводили, у нас приймали участь дітки зі всієї України. Тобто ми розмістили онлайн. Ми розмістили повідомлення про те, що фонд починає такий-то конкурс. Ця об'ява пішла по місцевим паблікам і так само з'явилася в пабліки «Переселенці.ua» в телеграм-канали, де більше ніж 15 тисяч осіб. І, звичайно, люди почали писати, долучатися до нашого телеграм-каналу, який має назву «Сучасні діти України» і «Сучасні діти війни», то саме в тому телеграм-каналі вони запитували питання, і дітки своїми руками робили поробки і надсилали нам новою поштою на адресу. І так само робили світлину з дітками цією поробкою і надсилали в особисті повідомлення нашим адміністраторам. Таким чином,
чином ми отримали поробку. Потім це було за всі конкурси, які у нас існували. Потім рандомним голосуванням вибирали трьох або п'ять переможців, після чого ці діти отримували призи. Крім того, кожна дитина отримувала солодощі. Кожна, будь-якого куточка України. У нас був і Ужгород, і Закарпаття. Куди надсилали? Ми надсилали пошту. Ось на цьому тижні я майже на 2000 тільки відправила солодощі, саме тих, що от Олександр казав, що це солодощі, які він приїжджав і ми роздавали на території нашого місця розташування, то кожна дитина отримала. Звичайно, пишуть, звичайно, запитують, коли будуть наступні конкурси. То таким Готуєте, можна сказати. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Великодень буде наступний. Може, щось будете готувати? До Великодня також є конкурс, який буде оголошений. Дітки будуть також робити поробки. А я хотів би сказати, що для діток це ще і таке нібито змагання, і що йде їм на пользу, я вважаю. Тому що за перші місця, були і перші місця, то дітки отримували набагато кращі подарунки, ніж солодощі. Я думаю, що Ганна з задоволенням про це розповість. Так, деякі фотографії ми надсилали вам сьогодні. Це були у нас призи зрительських симпатій, так званих. Це коли ми обирали з цих призів, які були самі найгарніші, за думкою наших учасників. І там був один приз. І так само для переможців, яких вибрало рандомним голосуванням, то діти отримали 3D-ручки, MP3-плеєри, пауербанки. Це ми наче бачимо. Так, це був переможця. Оце у нас дівчинка отримала MP3-ручку за участь. Це дітки отримали просто іграшки також за участь у конкурсах. Тобто конкурсів на даний час у нас пройшло 4. І зараз до Великодних свят ми також приготували і анонсували конкурс, але там трішки змінилися умови. Якщо раніше дітки самі за своїм власним бажанням робили будь-яку поробку тематично, це була або новорічна листівка, або медаль для захисника, також будуть передоставлені фотоматеріали, або квітка захисниці, які ми виробляли діточки і ми презентували нашим військовослужбовцям. То в даному випадку тут вже записали майстер-класи з майстринею, і майстриня продемонструвала, які саме поробка повинна бути. І таким чином дітки повинні з двох варіантів вибрати і зробити, і так само нам передати. Звичайно, кожен учасник отримає солодощі і отримають переможці призи. Оце конкурс у нас, медаль захиснику, як ми бачимо, якраз дітки робили. Ну, бачите, це ж діти ще й навчаться, крім того, що вони зможуть взяти участь, крім того, що вони проявляють свою фантазію, вони ще можуть взяти участь у такому вже професійному майстер-класі, так, коли майстриня показує, вони повторюють і щось там роблять своє, і можуть ще додати, мабуть, і свого хисту, так, свого бачення такого, і тоді передати вам. Угу. Я хотів з цього приводу додати, що от дивлюсь на дітей, і от як зауважила Ганна, що в них не було обмежень, тобто вони робили те, що їм хотілося. І я хотів би зазначити, що ми перебували цей час там, коли видавали, вони приносили свої поробки. І я хотів би відзначити, що мені здається, що це є ще частина патріотичного виховання, тому що всі дітки, всі як один, зробили поробки, які так чи інакше відносяться до наших кольорів, до України. І вони говорять про їх патріотичний настрій, що вони люблять Україну, вони за неї вболівають, вони хочуть перемогу. На мій погляд, це саме правильне патріотичне виховання, що може бути. Так, а як же? Нічого іншого, тільки так. Ми зараз бачимо дуже багато світлин, коли вже і передавали, ви вже сам процес отримання. Це, мабуть, таке найщасливіше бачити, коли вже отримали солдати і можуть вже взяти, почитати, так, коли вони бачать, що діти старалися, і вони розуміють, заради чого вони стоять, заради чого вони
захищають нашу Україну. Це взагалі ну, щось дивовижне відбувається, так? Отака от передача. А скільки взагалі дітей? От ви казали, 2000 ви відправили тільки подарунків солодких, це на цьому тижні, так? А скільки на їх? На 2000 гривень. А, на 2000 гривень, так. А скільки дітей, Аганю, скільки брало участь? У першому конкурсі у нас було до 100 чоловік, це був у грудні місяці 22-го року, готували подарунки до Нового року, листівку. Потім у січні це у нас був медаль захисника, дітки готували, там було 150 учасників. І третій був конкурс квітка захисниці, також 150, навіть чуть більше людей, які приймали діточок участь у цих конкурсах. Тобто наголошую, що кожен учасник отримав подарунок, кожен. То, звичайно, це допомога і наших спонсорів, і наші власні кошти фондів, звичайно. Якраз хотіла запитати, що знаю, що ви свої власні кошти також використовуєте завжди, і це якось, знаєте, ну, стараєтеся, щоб все працювало, так? Але все ж вони, мабуть, також мають якесь обмеження. Тобто все одно це важко самому потягнути, чи зібрати якусь кількість там однодумців ваших, так? От коли їх більше, то і більше можливостей. Як з цим зараз? В Україні складніше стає постійно. І зараз ми бачимо ціни, як ростуть і все інше. Тобто, ну, складно дуже. Олександр, мабуть, до вас це буде питання більше, ну, так? Це, Ганя, дійсно, дуже допоможе. Складне питання. І, ну, дуже складно. Ще в нас залишились люди, які там так чи інакше допомагають військовим. А ось, наприклад, що стосується переселенців, ну, на жаль, вже беремо тільки тим, що наразі цей проєкт стосується дітей. Тобто, знаєте, дітки, вони все одно чіпляють десь за серце. Ну і таким чином виходить, що щось ми можемо там отримати від спонсорів, якісь там моменти. Наприклад, у дівчат є у місті фабрика, яка виробляє цукерки. Угу. Вони, мабуть, ну, зрозуміло, що зараз і бізнесу дуже важко виживати, і дуже гарно, що вони там забезпечують роботою своїх працівників і таке інше. Але вони нам пішли на зустріч, і, ну, я вважаю, що ми майже безоплатно отримали там ті цукерки, тому що, ну, як ви зауважили, що ціни зараз дуже великі, то ми за, скажімо, відносно незначну суму отримали стільки солодощу, що змогли порадувати понад 150 дітей. Це також треба відзначати, що, ну, не подарували, але допомогли там за якісь відносно незначні кошти. І так відбувається із усім іншим. Тобто хтось може допомогти грошима, хтось може допомогти своєю участю, хтось може зробити там, дістати ці там товари. І, ну, ми не маємо морального права там вимагати, щоб хтось нам щось безоплатно надавав, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз усім важко. Усім важко, тому ми раді будь-якій допомозі. Якщо вона є, то ми закликаємо всіх допомагати все ж таки фондам, хоча б тим фондам, яким ви довіряєте. Будь ласка, дивіться, що вони роблять. Я думаю, що фонди, які надають реальну допомогу, вони ніколи не приховують свою діяльність. Звичайно. Ми так само запрошуємо, і дівчата запрошують, і ми запрошуємо таких людей приймати участь. Ось останнього разу, якщо у вас є фото-відео, я думаю, що дівчата вам надали, то в нас навіть були люди, які надавали допомогу фінансами. І вони, а можна приймати участь? Будь ласка, ми приїхали, ці люди приймали участь у наданні допомоги діткам. Ну, їм це дуже сподобалось. Тому вони кажуть, що зателефонуйте нам, коли буде Великодень, можливо, у нас вийде ще щось там допомогти вам. Ну, от ми справді вже багато світлин побачили, так? А у нас їх ще є достатньо, але вже час наш майже завершено. Отож, насправді, якщо люди розуміють, що ці кошти підуть туди, куди потрібно, якщо вони розуміють, що як зараз важливо порадувати діток, адже у дітей і так немає дитинства, можна сказати, так? Їм все потрібно. І ось такі заходи, які ви влаштовуєте, це справді такий ковток свіжого повітря і для батьків, і для дітей, і для тих, хто все ж хоче бути меценатом, хто хоче взяти участь у всьому цьому процесі. Я впевнена, що якщо ви один раз просто приїдете на такий захід, ви вже ще захочете побувати там. Я вам дуже дякую, звичайно, що ви сьогодні прийшли до нас. Ну, наостанок все ж хочеться
трошки, щоб ви звернулися до нас, до доглядачів. Будь ласка, Ані, мабуть, з вас, а потім Олександр завершить. Будь ласка. Я би хотіла сказати кожному людині, кожному українцю, щоб не переставали допомагати. Допомагати всім, оскільки добро завжди перемагає зло. І кожен із нас, якщо хоча б один раз в неділю, або за тиждень, або у місяць зробить якусь добру справу, це зможе допомогти всім і кожному. І віддати свою частинку серця, хоча б маленьку частинку, іншій людині. Не своїм тільки рідним, а майже незнайомій людині. Ганечка, дуже дякую. Будь ласка, Олександр. Я підтримую Ганну і також вважаю, що не буває маленької допомоги. Будь-яка допомога – це вже допомога, і це шлях на зустріч людям, яким вона необхідна. Десь ви допомогли, десь хтось ще щось допоміг цим особам. І разом це вже велика допомога для цієї особи, яку вона оцінить і ніколи не забуде. А можливо, в нас були і такі випадки, що колись допомагали нам люди, а згодом довелось нам допомагати цим особам. І вони були дуже вдячні, і в них були сльози радості, і вони казали, що не сподівалися, що колись вони допомагають, а доведеться, що їм будуть допомагати. Тобто це повертається. Тому ми закликаємо, що допомагати – це гарно, це корисно. Насамперед, це корисно, тому що ви будете почувати себе краще. Тому ми закликаємо допомагати і не зупинятись. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви це робите вже стільки часу. Не зупиняйтесь, продовжуйте працювати і над собою, і розширяйте свою діяльність. І вже стільки охопили діток, і хочеться, щоб справді більше дітей було щасливіших, так, щоб вони справді відчували, що вони живуть, що вони зараз, що вони тут, що вони такі сильні українці. Ми будемо вже завершувати наш сьогоднішній ефір. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас у Ютубі. Обов'язково пишіть свої коментарі, нам дуже важливо дізнатися вашу думку. Ставте вподобайки, якщо вам це дуже подобається. А ми зустрінемося з вами вже завтра. До побачення.